19-річний українець Антон Ратушний встановив новий рекорд з бодибілдингу в США. Він здобув звання наймолодшого професіонала у цьому виді спорту. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на сторінку в Інстаграм Антона Ратушного. Раніше цей рекорд належав Арнольду Шварценеггеру протягом 57 років. Залізний Арні здобув аналогічне звання у 20 років ще у 1967 році, коли виграв титул «Містер Всесвіт». Нагадаю, що кар'єра Арнольда Шварценеггера як культуриста відома всім. Він розпочав свій шлях у бодибілдингу в 14 років, однак за 5 років він переміг на конкурсі «Містер Європа». В інших більш досвідчених спортсменів на це йшло щонайменше 10 років. Водночас українець Антон Ратушний у свої вже 19 років, що на рік швидше за термінатора, вже отримав професійну картку. Вона засвідчує, що він більше не аматор у цьому спорті. And use that elbow. Yes. Good. Ратушний зазначив, що йому знадобилося 4 роки наполегливої праці, щоб здобути свій титул. Oh, that's it. Про нового рекордсмена відомо не так багато. З його соціальних мереж можна зробити висновок, що хлопець захопився бодибілдингом досить давно. Приблизно в 17 років Антон переїхав з України до США, де здобуває освіту. Антон розповідав підписникам, що батьки підтримали його вибір у спорті. Мама дуже хотіла побачити сина на змаганнях, оскільки бачила, як наполегливо він працює над собою. Своєї національності чемпіон не приховує. На руці в нього є татуювання з картою України. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу та залишати свої вподобайки в підтримку.